За розтрату грошей, які виділили на проект «Стіна», 7 особам повідомили про підозру. Про це повідомила прес-служба НАБУ. Серед них – посадовці Держприкордонслужби та керівники будівельних компаній. Усі затримані зараз сидять у СІЗО Нацполіції в місті Києві. Детективи готують клопотання до суду, щоб підозрюваних заарештували на час проведення слідства. За результатами експертиз, ці чиновники завдали державі збитків на майже 17 мільйонів гривень. «Стіна» – це система захисних укріплень на українсько-російському кордоні. До неї входять рови, земляні вали, оглядові вишки, камери відеоспостереження і паркан. Наразі облаштовано понад 200 кілометрів кордону з майже 2 тисяч.